Едно, я хочу подякувати за ці прекрасні миті. Вже 6 років, як я не бачив жінки. Це тобі спасибі, Бобе. Зустрічатися з убивцею так цікаво. Якщо чесно, то я так нікого і не вбив. А, ясно. Якось я намагався вбити найкращого в світі коханця. Але Бог забороняє накладати на себе руки. Натяк зрозуміло? Місіс Крабапль, ні! Це другий номер, Боб! Більше ніколи нічого не розповідатиму учням. Це була Една Крабапль. З Едною шанс буває тільки раз. Сподіваюсь, ти задоволений. Я буду задоволений, коли дізнаюся, що ти замислив. Ховайся куди хочеш, роби що хочеш, а я стежитиму за тобою і чекатиму. Це слова. Йому швидко набридне.